З 24 по 28 жовтня 2022 року у Центрі освітніх інновацій Івано-Франківської міської ради проходив 4-й всеукраїнський STEM-фестиваль «STEM Human for Peace» – «Сила розуму і добра заради людства». Команди педагогів і здобувачів освіти майже з усіх областей України, а також Чехії та Великобританії представили 104 STEM-проєкти на патріотичну тематику. Це вдвічі більше, ніж минулого року. Більшість представлених проєктів є патріотичними і корисними для практичного використання. Зокрема, вихованці гуртка «Ардуїно» Юрій Тимур, Андрій Угринюк, Максим Гекавець та Володимир Фіголь разом із керівником проєкту Олександром Аранцем розробили дрон-розвідник «Міношукач» для захисників України. Він дозволяє проводити розвідку території, пошук мін та аналіз їх типів, позначати на карті мобільного додатку. Дитячий проєкт підтримали міський голова Івано-Франківська Руслан Марцинків, депутатка Верховної Ради України Оксана Савчук та надали фінансування для його виготовлення. Хтось хотів взяти Україну за 3 дні, а ми вистояли. Наші школярі вже розробляють дронів-міношукачів. І це тільки початок. STEM-фестиваль проводився в онлайн-форматі. Трансляцію заходів могли переглянути не тільки зареєстровані учасники, але й всі бажаючі. Сучасні цифрові технології допомогли нам об'єднати більше 100 цікавих, різноманітних за формою та змістом активностей. Дали можливість талановитим школярам, педагогам, науковцям з усієї України, а також із-за кордону, продемонструвати неймовірні ідеї, цікаві проєкти, сучасні освітні інновації закладів освіти, інституцій, громадських ініціатив. Здобувачі освіти та їхні наставники мали чудову нагоду для обміну досвідом у галузі науки, технології, інженерії, мистецтва та математики. Така можливість особливо актуальна зараз, коли потрібні новітні, нестандартні рішення та технології. І саме діти та молодь є рушійною силою, спроможною їх генерувати та втілювати заради добра, миру і перемоги України. Усі STEM-проєкти можна переглянути на інтерактивній карті. Детальніше розкажемо про STEM-проєкти фестивалю. Колісний робот Line Tracker – роботизована платформа, алгоритм руху якої слідкувати вздовж лінії. Автор – Масловський Олексій, Коломийський ліцей, номер 9. Комікс «Двох сестер». Реальна історія. До Івано-Франківська прибули 2 сестри з Маріуполя. І на уроці зарубіжної літератури вони дуже емоційно розповідали про подорож містами України до Івано-Франківська. Автори проєкту вирішили перетворити цю історію у комікс. Сімейний проєкт Нікандрових з міста Мелітополь. Виготовлення новорічної іграшки. Доповни свою реальність. Віртуальна екскурсія «Арт-мурали Рівненщини та Луцька». Це літаючі слони, дракон, що пожирає свій хвіст, дивовижні сови та соловейки на стінах будинків міст та селищ. І все це зробив Луцький міський центр науково-технічної творчості учнівської молоді. Голуб миру. Гуртківці гуртка «Художня кераміка» Центру освітніх інновацій виготовляють голубів миру із глини для того, щоб передати захисникам України. Попелівський навчально-виховний комплекс Бориславської міської ради Дрогобицького району Львівської області ділиться своїм STEM-досвідом. Автори створили цікаве фортепіано на основі платформи Arduino. Для цього вони використали набуті знання з фізики, інформатики, музичного мистецтва та хореографії.